Розсварилися діти, а стосунки з'ясовують дорослі. У Запоріжжі чоловік травмував чужу дитину, щоб покарати за образи на адресу свого сина. А батько постраждалого хлопчика тепер залучив до справи поліцію. Чому дійшло до таких наслідків? Правди шукав Сергій Бордюжа. Це справка о тому, що моєму сину були нанесені тілесні повреждення, а іменно правого уха. Ображав і смикав за вухо чужу дитину. Це наслідок сварки між дітьми, у яку згодом втрутилися дорослі. Ми подралися з мальчиками, і він не пожалувався своєму папі. І той папа мене дернув за ухо. Ухо до сих пор болить. Ну, діти – це діти. Всяко буває, кожен день, і це нормально між дітьми. Але після того, як син вийшов із ворот, тренер, судя по всему, оставался еще на стадионе. К моему сыну подскочил неизвестный и, оскорбляя, угрожая, очень сильно дернул за ухо. Чому дорослий чоловік підняв руку на дитину, Дмитро намагався дізнатись особисто. Та на телефонний дзвінок відповіла жінка. Каже, це їхню п'ятирічну дитину побили. Хлопчик Михайло. Мой муж подошел к нему, взял ему за ухо, не толкал, никакого насилия не было. Он взял его за ухо, чтобы тот понял, что нужно относиться к другим с уважением. Как а словами объяснить ребенку. Нельзя? Он не понимает, он вас слушает словами? Да. Скажите мне, пожалуйста. Да. Значит, разговаривайте с ним. Разговариваем. Психологи кажуть, втручатися в дитячий конфлікт у такий спосіб дорослі права не мають. Якщо у нас є претензії к дітям, які как-то неправильно себе ведуть, ми повинні говорити взрослий со взрослым, з їх родителями. І вже його родители применяють к нему определенные меры воздействия, объясняют ему, воспитывают его и так далее. Но только в таком вот, да, моменте, что только взрослый и взрослый. Батьки Михайла написали заяву в поліцію. Там обіцяли усе з'ясувати. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя.